Рух європейською дорогою обов'язково має бути двосторонній. Нам слід розчистити дорогу до України для потоку європейських інвестицій і світових інвестицій. Бо інвестиції – це є робочі місця, інвестиції – це є відновлення економічного зростання, інвестиції – це питання добробуту кожного окремого українця. І цього року, нарешті, я прогнозую мільярдні інвестиції в українську економіку. Ich möchte heute nochmal vor allen Leuten hier sprechen. Auch der Wunsch von den Leuten ist, dass wir weiter die Flächen bewirtschaften. Сьогодні ми зібралися тут, зібралися люди, щоб донести всім, що землі буде обробляти підприємство Агровільд Україна. Die Leute, die wissen gar nicht, wo es jetzt, was mit ihnen gemacht wird. Sie werden gar nicht gefragt. Wird einfach irgendeine Firma genannt, die uns in Zukunft zusammenarbeiten. Люди, прості люди, власники земельних ділянок, паїв, навіть не до кінця розуміють, що відбувається. Їх не питають, з їхніми земельними ділянками проводять юридичні, реєстраційні дії. Die Firma sitzt irgendwo in Schakassi, die Leute wollen nach, wenn was ist, gibt es Probleme, man muss schnell mit den Leuten hier arbeiten. Підприємство, яке зареєстроване в Черкасах, навіть ніхто не знає, де воно знаходиться, де знаходиться офіс, дирекція цього підприємства. Das Ziel ist gar nicht bei den Leuten irgendwie das hier zu bewirtschaften, das nur die Fläche irgendwie rauszunehmen. Ziel цих підприємств не обробляти землю, не вкладати в землю, а захопити землю, а що далі невідомо. Wo ist ja noch irgendwo das Grundstück hier geschützt in der Ukraine, wenn laufend sowas passieren wird, was jetzt hier passiert? Питання одне. Чим захищені люди? Чим захищені майнові права, якщо такі речі відбуваються в нас на Україні, відбуваються тут серед нас? Und die Leute brauchen das frei, das ist auch ihre Grundlage, sie haben jedes Jahr was davon auch irgendwo. Людей це питання дуже турбує, тому що земля – це все, що залишилось у них. Man kann ja doch einfach nicht so mit so einer Eigentum einfach so umgehen. Тому з власністю людей, простих людей із села, не можна так вчиняти. Факт ist jetzt eins, wir haben die Fläche im Herbst gepflügt, gedüngt. Зараз факт той, що наше підприємство з осені удобрило землі, виробило землю, провело обробіток. Und wir haben auch eine nicht beendete Produktion auf dieser Fläche. У нас не завершене виробництво на цих землях. Und wir sind bereit durch gefälschte Dokumente, wo einfach diese Flächen umregistriert wurden, haben wir nicht bereit, sowas einfach zu tolerieren. Наше підприємство не готово визнавати і признавати факт підробки документів. Und ich muss sagen, auch an die Leute im Halten zusammen, wir werden diese Ungerechtigkeit stoppen, ganz klar und deutlich. Тому ми всі разом зібралися тут, щоб зупинити ці шахрайські дії. Und es kann nicht einfach sein, dass man einfach so einen Betrug von solchen Räuber einfach hinnehmen tut. Тому ми не сприймаємо те, що відбулося, факти підробки та інші речі. Ich habe jetzt massive Unterstützung von der deutschen Botschaft. Він говорить, що в нього зараз велика підтримка німецького посольства. Es ist auch jetzt schon nach Deutschland gemeldet. Ці факти вже повідомлені Федеративну Республіку Німеччини. Und es läuft jetzt schon in der EU zusammen, laufen jetzt schon Gespräche. Тому зараз працюють робочі групи в Німеччині та в Євросоюзі. Wie man sowas in Zukunft verhindern kann, weil so kann man keine Investoren in das Land locken. Щоб в майбутньому запобігти таким фактам і щоб зберегти привабливий інвестиційний клімат України. Wie das sieht hier, was ich hier gemacht habe, das habe ich nicht irgendwo gestohlen, das habe ich erarbeitet. Ви бачите, що за спиною, яка техніка, яка колосальна робота проведена інвестором. Da kommen irgendwelche Leute, kriegen Appetit. Тому зараз дуже великий апетит. Und versuchen mit irgendwelchen Tricks, mit irgendwelchen korrupten Registratoren. Дуже великий апетит виникає, скажімо, в людей, які хочуть не зовсім чесним, правильним шляхом захопити частину його підприємства. Irgendein Geschäft zu machen. Завдяки нечесним реєстраторам. So, und darum ist ganz klar und deutlich, also wirklich, ich habe jetzt wirklich volle Unterstützung gekriegt von vielen Leuten, die mir helfen wollen. Тому він зараз заручився підтримкою багатьох людей, багатьох структур державних. Du mir klar die Anweisung gegeben, gesagt, du kannst hier sehen, die Flächen. І всі йому говорять,
що виходь на поле і працюй. Ми бенді зараз так махом, ganz klar. І це він зараз починає робити. Вдячний панові Бертольдові. Він нам учасно виплачував на паї, урав городи, і ми задоволені ним. Відколи Бертольд почав нас працювати, в нас на селі, на наших полях порядки кругом, кругом порядки, і на полях, і вироблено, і розраховується вчасно. І ми проти цього рейдерського захвату, і нам дуже страшно, що ми не захищені сьогодні ні одним законом. Куди не звертаються, кругом все куплено, кругом все продається. Саме основне, саме страшніше це, що закон у нас не діє в Україні. Тут зібралися жителі двох сіл, Княжики і Зубрихи. Представники, не всі, ті, хто зміг приїхати, але представники від тієї громади, яка дійсно підписувала договори і які повірили щиро. Як сталося? Ми підписували договори в 10-му році, в 15-му перезаключали договори. І от перезаключили, а нам не віддавали, ніяк не віддавали наші договори на руки. І у 16-му році вимагали, ми збиралися на збори, вимагали, що давайте нам договори. Ще не зроблено, ще все не зроблено. Вимагали у 17-му році, збиралися на початку 17-го року. В кінці писали протокольно, збори збиралися і протокол всі проголосували майже одноголосно за те, щоб ми залишалися і щоб нам видали пошвидше наші договори. Але що тут сталося, ми не знаємо. Я думаю, що пан Бертольд теж не знав, що тут робилося. Тому що чомусь у нас був у договорах дуже багатьох записаний Дорошенко. Ми вимагали, щоб він приїхав, ні разу не з'явився. Був якийсь представник, але він нічого нам не казав, нічого не обіцяв, і ми не знали насправді, що відбувається і що робиться. І вимагали, щоб він приїхав, не було його. І ми до цього часу не знаємо, де він і що він, а договори записані на нього, що він у нас брав. Значить, він, мабуть, і заключив з кимось там якусь... Ми не знаємо, що якусь аферу, мабуть, зробили. Я думаю, що пан Бертольд цього не знав. Навіть приїжджали наші представники, ось люди є, які їздили у Жашків, у фірму, давали їм запит письмовий, там навіть зареєстрували. Навіть зареєстрували, тому що коли нам видали вже наші договори в 17-му році, ми побачили щось не те, на що ми надіялися. Тобто ми не розуміємо, чи як там. Це був тоді відповідальний Турман, на якого ми надіялися, що це він. Але коли договори отримали на руки і побачили, що там Дорошенко, і ми почали справу почали робити щось, щоб ми знали, що це робиться так далі. І я так думаю, що не, це поза спиною пана Вільда, я так думаю, що так сталося. І тому дуже просимо, щоб якимось чином наша держава, правителі, хто там є, хто може, керівники держави, щоб вони могли повлияти на цю справу і щоб захистили нас, наші землі. Ми не хочемо йти туди, де нас купили, нас не питаючи. Якщо вони нас купили, так вони кажуть, якщо вони нас купили, вони повинні були приїхати до нас, з нами порадитись, чи ми згодні. Ніхто до нас не приїжджав, ніхто. І ніхто нічого не казав. І тільки вже приїхали, потім сказали, все, ви вже куплені, переходьте. Це зробили наші. От так страшно, сталося, що ми лишимося без землі. І ми дуже боїмося, ми зараз у повітрі. Вони кажуть, ви вже куплені, все наше. Чому воно їхнє, як це наша земля? Чому? Як вони могли продати так без нашої згоди, без не питавши, продати наші паї, десь не знати куди й кому, і як це воно далі буде? Ми не хочемо, щоб нас, як отих овець, пхали куди кому.
куди кому захочеться. Захотілося сьогодні якомусь рейдерові забрати. Ага, забрав. Хтось дасть більше, вони перекуплять, перепродають ще десь. Чого це нас повинні купляти, продавати? Сьогодні ж як піховець. Купили, продали, ага, дадуть більше, ще десь перепродають. Що це? Що це за закони? Вже пан Бертоль 16 років, і ми йому віримо. Людям страшно в селі жити, за цих паїв жити і ходити. Це... Якщо не угрожає. Да. Виходить, що замішані представники влади. Звісно, допомагають. На нас прийшов інвестор, хіба ж він так буде, як це рейдерство? Вони ж хочуть, щоб інвестор заходив в Україну, щоб вкладав кошти. А який же ж інвестор прийде сьогодні в Україну, як таке рейдерство робиться? Що прокуратура не бачить, що ці документи фальш, що це не. Хай прийде, розкаже людям, щоб не будоражили людей. Що вони не бачать? Того реєстратора, що не можна притягнути до відповідальності, що він не. Да, вона не бачила. Як це вона не бачила? При такій роботі вона не бачила. Зачекайте. Яке вони мали право без нас робити?